Будівництво нового корпусу лікарні «Охматдит» має бути завершено. Про це в День захисту дітей на території медзакладу сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. 2013 року роботи законсервували. Три роки по тому уряд Гройсмана наказав їх відновити. І вже на початку 2018-го перший комплекс «Охматдиту» повністю оснастили. У його відділеннях приймають маленьких пацієнтів із надскладними діагнозами. Тепер триває добудова другого комплексу. Поточного року уряд виділив на це 1 мільярд гривень. Україна має інвестувати у вітчизняну медицину, а не в оплату медпослуг за кордоном, наголосив Володимир Гройсман. Надзвичайно було важливо, щоб лікарню, яка має давати допомогу дітям, просто добудувати. Це для мене є справою честі, тому що не можна було миритись з тим, що ця лікарня була закинута, заброшена, не було взагалі залита водою, ні вікон, ні дверей, тобто абсолютно була в непридатному стані, а діти, українські діти, потребують висококваліфікованої допомоги. І тому я радий, що мені вдалося от за декілька років вже спільно з колегами, будівельниками створити цей заклад. Зараз справа в тому, щоб все це завершити, обладнати необхідним обладнанням, для того, щоб українські діти, які мають відповідні захворювання, на превеликий жаль, щоб вони отримували висококваліфіковану, якісну допомогу.